Вітаємо вас на матчі бронзового дивізіону між командами Карпатські мінеральні води та Шевролет. Розпочнемо з команди господарів. Карпатські мінеральні води, номер 9, Віродовський Денис, номер 7, Бондарчук Ігор, номер 5, Дубина Дмитро, номер 12, Клочко Андрій, номер 20, Лисняк Дмитро, номер 11, Петрик Богдан, номер 15, Шевчук Вадим, номер 14, Янко Павло. Команда гостей, Шевролет, номер 6, Власенко В'ячеслав, без номера, Вакулюк Сергій, номер 17, Загребельний Станіслав, без номера, Гевак Михайло, номер 1, Марченко Владислав, номер 22, Матвієнко Євгеній, номер 2, Молчанов Валерій, номер 9, Роянов Микола, номер 7, Чучман Дмитро. Ну що ж, друзі, у нас наступний поєдинок між командами Карпатські мінеральні води, так? Карпатські джерела, можна сказати, так, МВ, загалом скорочено, і колектив «Шевроле». Грають у нас зараз, буде момент, прорабуває другий номер, Молчанов Валерій. Так от, Карпатські мінеральні води, склад команди, отже, виглядає наступним чином. Дев'ятка. Іродовський Денис. Сьомий. Бондарчук Ігор. П'ятий. Дубина Дмитро. Дванадцятий. Андрій Клочко. Двадцятий. Лисняк Дмитро. Одинадцятий. Богдан Петрик. П'ятнадцятий. Як там не забувають зараз? Все ж таки, дивіться, як там заплутались гравці команди. Молчанов з лівої ноги. Віде передачу зараз під праву. Як там не забувають зараз Загребельний, друзі? Це просто фантастично. Так от, 11-й Петрик Богдан, 15-й Шевчук Вадим, 14-й Янко Павло. Це склад команди Карпатських мінеральних вод. Шевроле у нас виглядає наступним чином. Петрик проходить своїх опонентів. Петрик забиває. Петрик Богдан на другій хвилині робить рахунок 1-0. Карпатські мінеральні води, номер 11, Петрик Богдан на другій хвилині матчу, рахунок 1-0. 1-0 на користь команди Карпатських мінеральних вод. Так от, склад команди «Шевроле» виглядає наступним чином. Шостий номер. Власенко В'ячеслав, 17-й. Станіслав Загребельний, перший. Марченко Владислав, 22-й. Матвієнко Євген, другий. Молчанов Валерій, дев'ятка. Микола Роїнов. І сьомий. Дмитро Чучман, 81-й. Юрченко Сергій. Ось такий склад у нас команд сьогодні, так, приїхавших на поле. Я нагадаю, що в цьому ж дивізіоні, в першому таймі у нас буквально нагадаю, що буквально там декілька миттєвостей тому виграла в цьому ж дивізіону команда «Хунта» у нас. Ну і зараз подивимось, які у нас взагалі турнірні ці питання. Передача? Ні. Микола Роїнов буде намагатись забрати м'яч. Він забирає і все ж таки заробляє аут. Так от, «Хунта» у нас з рахунком 4-2 перемогла прямий. Трошки вище в турнірній таблиці вона піднялась. Зараз заодно й подивимось. Так от, «Хунта» у нас вийшла на третю позицію. «Хунта» у нас вийшла на третю позицію у турнірній таблиці. Так, ну, команда прямого вниз. Там опустилась, 4 залікових бали у них. «Хунта» тепер перемогла і у нас знаходиться на третій позиції. Карпатські мінеральні води у нас на четвертій позиції. У них 8 балів, але 6 зіграних ігор. У «Хунти» ні. Молчанов під ліву ногу. Молчанов може забивати. Це фол? Ні, друзі. Це фол? Ні. Арбітри не дають фоли. А от буде. Дають арбітри грати сьогодні, і зараз Юрченко знову пробиває. В цілому епізод нічим не завершився, окрім того, що
вивід м'яча. Ну що ж, тепер Іродовський веде передачу на партнера. Молчанов забирає м'яч, там убіг Матвієнко. Тепер вже веде передачу. Іродовський, передача на Бондарчука. Бондарчук є на майданчику, веде на Іродовського. Іродовський залишає цей м'яч, не було порушення правил, ні. Там зачепився за свої ноги. Тепер передача на Юрченко. Під ліву ногу Юрченко. Під ліву, під праву підробляє. І все ж таки помиляється. Петрик. Петрик вперед. Віддає передачу на Іродовського. Іродовський не проходить Миколу Ройнова. Петрик під ліву ногу. Хотів там в один дотик дати своєму опоненту. Своєму партнеру. Тепер вже передача їй. Стійка, друзі. Стійка. Не забуває у нас. Колектив Микола Ройнов. Веде передачу, буде змінка. Треба стояти поки що Микола Ройнов. Передача на партнера і тут же виходить. У нас Чучман Дмитро разом з опонентом. І тепер вже Чучман. Передача буде. Так, веде передачу. Все ж таки тут Власенко. Перехоплення, ну що ж роблять зараз, шевролети проходять, це фол, друзі, так, порушення правил Карпатські мінеральні води. Перший командний фол Карпатські мінеральні води. КМВ, перший фол 5 метрів просить у нас відрахувати, і Микола Ройнов буде на м'ячі зараз. Микола Роянов пробиває і там залишається. Хто ж у нас на воротах стоїть та у команди Карпатських мінеральних? Незрозуміло. Я думаю, що це Янко Павло начебто або Чучман проти Родовського. Це фол. Відкладений фол для «Шевролету». Так он. Ну так, если отложено, а с него забили нам. Да, я знаю, с него забили, нужно было поставить обычный гол. Отложено ставится, если атака продолжается. У него остался мяч, его еле тронули. А что это фол? Как может быть отложенный фол и гол? Продовжив грати у нас гравець. Саш, спроси тебя, хто забив у «Шевроле». Первый.
Перший номер. Марченко Владислав забиває у нас у «Шевролету», і це рахунок. Номер один. Марченко Владислав. Хвилина восьма. Рахунок 1-1. Що ж, Марченко у нас забив гол. Так, 1-1 рахунок. Ну, по цьому епізоду, що я вам скажу, начебто... Чучман забиває. Чучман Дмитро забиває, все ж таки... Чучман Дмитро все ж таки забив, так. Тепер вже будуть продовжувати. Після цього епізоду, коли забив Чучман, так, це був фол відкладений «Шевроле», це другий. У тій атаці, коли забивали, так, ну що там можна сказати? І мені, як чисто з коментаторської позиції, так і з позиції учасника турніру, як гравця також, я вам скажу чесно, треба грати до зупинки гри, а не продовжувати, коли ти думаєш, що щось, якийсь фол. В даному епізоді Радовський Денис отримав, так, по ногах, але це не привід для того, щоб зупинятись, там, дивитись на арбітрів, що там буде. М'яч не вийшов за межі майданчика, тому гра продовжується. Взагалі, у всіх видах спорту треба грати до зупинки гри, тому що, ну, ось такі моменти бувають, так, коли ще... Він продовжив, Денис Радовський, так, повів м'яч, потім трохи втратив і вже забили їм цей гол. Тому, не знаю, можна апелювати до цих, також можна, тут така ситуація, розумієте, подвійні стандарти, так, і це не в суддях діло, це взагалом у всьому, так, у всій ситуації, тому що гравець продовжив грати, суддя не дав зупинку гри, суперники забили, ну, взагалі так змішана ситуація. Але, чесно кажучи, поспілкувавшись з Андрієм Кулачко, гравцем команди Карпатських мінеральних вод, так, забили з цього епізоду, так, можливо, несправедливо, але все в рамках ігрових меж було зроблено, тому не знаю, чи будуть вони по результатах цього матчу апелювати, чи не будуть, але є можливість така в них, і нехай це роблять, а вже ж. Тепер вже залишається м'яч у команди Карпатських мінеральних, але проїхали. Друзі, цей момент вже загрався, він рахунок 1-1 все ж таки. Ну, як карпатські забили одразу, так і, ви бачите, забувають гравці «Шевролет» у відповідь, тому нічия у нас. 1-1. Тепер вже передача. Тут Андрій Клочко розпасовщиком буде грати. Янко Павло, так, все ж таки на воротах. Знову Клочко на Янко. Янко на Петрика, Петрик і Кутовий. Кутовий удар. Ну що ж там, Бондарчук на місці, Дубина Дмитро також на місці, на змінці. Тепер передача. Клочко пробиває вище воріт. Андрій. І тепер вже змінюються гравці команди. Вкидання буде, Клочко прибирає, Михайло Гєвак вкинув м'яч. Тепер вже передача на партнера, Микола Роїнов, є там Молчанов, Роїнов віддає передачу на партнера. Марченко, ні, це Матвієнко, друзі. Ну, подобається також гравець команди «Шевроле», його бачу буквально там другий раз, можливо, Молчанов, другий номер. Тут подивіться на нього, і Радовський виходить, і Радовський, ах, як, дуже засильно Петрик віддав передачу цю. І ось він, Молчанов віддає, все ж таки, на Сергія Юрченко. Янко вводить м'яч. Юрченко підставляє корпус, Юрченко, Янко намагається забрати, Юрченко все ж таки проходить. Клочко, Юрченко накручує трьох суперників, все ж таки залишається м'яч. Ну... Молчанов, ну хотів він пробити, тут Денис Радовський буде набирати хід, віде передачу на Петрика, Роїнов перехоплює, Микола Роїнов, іде передачу вперед, не доходить вона. І Клочко, і це вже порушення правил. Так, це фол. Це фол з боку команди «Шевроле». Третій.
Вот это был второй. Отложен. А, это второй был? Ну, фол. Так, четверте командне порушення у команди «Шевроле». А це міг бути п'ятий вже два рази. І ось ні. Це все ж таки потрібно продовжувати грати. Клочко віде передачу на партнера. Що ж, у нас 13 хвилин зіграно. Денис Іродовський. Що, буде лізти? На Петрика віддає. Віддає Петрик на Іродовського і забиває. Автогол або Клочко. Андрій. Коснувся. Клочко Андрій забиває гол на 14-й хвилині. Відзначається команда Карпатської мінеральної води. Хвилина 14. Забиває номер 12. Клочко Андрій. Рахунок 2-1. Ну, ось так. Після передачі Петрика Богдана, так, Дениса Іродовського. Тайм-аут, друзі. Карпатська мінеральні води беруть тайм-аут. Після передачі Іродовського, начебто, забиває у нас Андрій Клочко. Рахунок 2-1. Рахунок 2-1 на користь команди Карпатських мінеральних вод. І тайм-аут. Ну що ж, у нас продовжується поєдинок. Карпатські мінеральні. Час у нас пішов. Так, ну, що я вам скажу. 14 хвилин зіграли першого тайму. Микола Ройнов, передача на партнера. Там Матвієнко. Ні, все ж таки. Передача на Ройнова. М'яч з поля, але не видно. Там, не знаю, арбітр стоять, чіпляється. Майданчика і поля. Тепер Молчанов. Молчанов Валерій. Молчанов. Передача. Іродовський. Пас на Клочко. Клочко на Петрика. Петрик вперед. А там нікого. Петрик вперед. А там нікого. І тут Денис Іродовський. Забирає м'яч у нього Микола Ройнов. І Михайло Гєвак виходить за межі майданчику. Стоїть м'яч на полі. 15 хвилин зіграно. Дивіться, Бондарчук проходить, і там Клочко спішить пробивати, рахує. Клочко, передача на партнера Янко. Янко Павло заходить на Клочко і змінюється. Тепер передача вже на Петрика. Петрик. Можна назад віддавати зараз, і Клочко повертається. В центрі у нас Денис Іродовський пропонує себе під праву ногу. Іродовський ще. Передача Петрик. Михайло Гєвак на місці. Ройнов. Віддає передачу. Досить засильно на Молчанова. Петрик з лівої ноги. Який момент, друзі. Михайло Гєвак зреагував. Знову Ройнов намагається пройти. Молчанов під ліву ногу Молчанову. Але Янко на місці. Павло. Цей м'яч він буває. Тепер вже вперед. Клочко. Втрачає м'яч. Ні, не втрачає Петрик. Все ж таки від Петрика виходить. Молчанов іде на Ройнова. Ройнов. І як там не забувають гравці. У м'яч зіграно.
16 хвилин. Який момент! Юрченко, не було руки. Не було. Не було руки. Він стояв з прижатою, начебто, рукою. Не було руки ніякої. Янков, кидання вперед. Тут дивіться, Кличко, зачепився чи ні. Ну, вирішують отсак цей момент. Руки не було, друзі, прижата була, начебто, до корпуса. Тут вже Юрченко разом з Роїновим. Роїнов проходить. Роїнов віддає на Юрченко. Юрченко не забиває. Можна віддавати ще передачу. Ну, зміна. Роїнов іде передачу. Загребельний не забиває. Загребельний. Намагається там фолити. Роїнов забирає м'яч. Не було фолу? Роїнов намагається пройти. Роїнов проходить свого опонента. Роїнов Микола хотів віддати передачу, і ось м'яч вилітає. Ну що ж, Микола Роїнов спокійно. Ну, ось так. Не подає м'яч Денис Родовський. Фейерплей нема. Ну, вони зараз виграють. Михайло Гєвак. Можна грати ще. Дивіться, як технічно грають гравці. Там не було фолу. Денис Родовський забирає м'яч. Віддає передачу на Петрика. Дуже засильно. Відбор був начебто чистий. Ну що ж, 18 хвилин 20 секунд. Чучман, передача вперед, Загребельний. Загребельний проходить свого опонента, Загребельний. Загребельний, ну, не було фолу. Все ж таки аут буде на користь команди Карпатських мінеральних вод. Що ж, остання хвилина чистого часу. Та ну перестань! Да какой? Какой фол? Ты що? П'ятий, да. П'ятий командний фол, команда Шеврона. Бондарчук може продовжувати грати. Петрик віддає передачу на Бондарчука. Ні, це не фол. Такого фолу не буде. Михайло Гєвак. Тут же починають. Не можна фолити. Зараз і буде кутовий. Буде кутовий удар, тут Молчанов виходить. Ну так, Власенко тут сфолив біля коментаторської позиції. Це прям чутно було. Там по щитках, просто-напросто. Янко. Янко віде передачу на Іродовського. Іродовський. Петрик віде передачу на партнера. Бондарчук, Павло Янко. П'ять польових знову. Пробувають, ні. Тут на місці Клочко. Клочко може назад давати. Чучман, ні, не забуває. Не було руки, там у ноги влучив м'яч. 5 секунд залишається. 5 секунд до кінця. Час вийшов. Перший темп завершено. Рахунок 2-1 на користь Карпатські мінеральні води. Ну,
Починається другий тайм бронз-дивізіону між командами «Карпатські мінеральні води» та команда «Шевроле». Номінальні господарі поля, синя форма, номер 9 – Родовський Денис, номер 7 – Бондарчук Ігор, номер 5 – Дубина Дмитро, номер 12 – Клочко Андрій, номер 20 – Лісняк Дмитро, номер 11 – Петрик Богдан, номер 15 – Шевчук Вадим, номер 14 – Янко Павло. Команда «Шевроле» без номера – Макулюк Сергій, номер 6 – Власенко В'ячеслав, номер 17 – Загребельний Станіслав, без номера – Геван Михайло, номер 1 – Марченко Владислав, номер 22 – Матвієнко Євгеній, номер 2 – Молчанов Валерій, номер 9 – Роман Микола, номер 7 – Чучмер Дмитро, номер 81 – Юрченко Сергій. Тим часом відзначається команда «Шевроле», рахунок 2-2, забиває номер 9 – Роянов Микола. Хвилина 22. Що ж, друзі, у нас продовжується поєдинок. Рахунок 2-2 у нас. Що там було? Янко Павло. Рахунок 2-2. Виграє. Ніхто не виграє. Клочко. Віддає передачу. Клочко на партнера. Можна віддавати ще пас. Не було відкладено. Микола Ройнов біжить вперед. Передача на Юрченко. І втрачає. Друзі, ну... Карпатські мінеральні води забували у нас у першому таймі Петрик Богдан та Андрій Клочко. Не було голу. Ні, не було голу, друзі. Не було голу, друзі. Дубина Дмитро, дубина, передача на Клочко, на дальню стійку. Тут можна забивати. І в один дотик треба це все діло робити. Це все діло в один дотик треба робити, друзі, аби забивати. Дубина, передача на партнера, і Родовський залишається з м'ячем, і Родовський там проходить. Віддає на Дубину, ні, не буде віддавати. Все ж таки, матч такий, бойовий, ви знаєте. Матч бойовитий, так, зараз передачу вперед. Так от, в першому таймі забувала команда карпатських мінеральних вод. На другій хвилині першими забила Петрик Богдан, номер 11 у синіх.
На 14-й Андрій Клочко. Ну, на першій хвилині забив Петрик Богдан, потім зрівняв рахунок Чучмен Дмитро, гравець команди «Шевроле» на 8-й. І рахунок у нас був 1-1, якщо так по хронології брати. Потім на 14-й забив Клочко Андрій, ввели карпатські мінеральні з рахунком 2-1 майже, можна сказати, до кінця першого тайму, так, і на 22-й, на початку другого тайму вже Микола Роянов забиває другий м'яч для «Шевроле». І ось зараз Юрченко, Юрченко буде віддавати? Ух, як не забувають! Навіщо Роянов віддав на Юрченко? Знову Молчанов. Клочко, Клочко віддає передачу. Петрик, Петрик, проходить Петрик. І не проходить. Все ж таки своїх опонентів. Тут же загребельний, загребельний. Віде передача на Юрченко. Юрченко накручує своїх опонентів. Юрченко б'є і Янко відбиває. Кутовий. З ким грають з цим? 2-2. Поки так. Ще ж змінка у нас у гравців команди «Шевроле». Ось ви бачите, виходять зараз захисники. Так от, карпатські мінеральні. Денис Родовський проти свого опонента. І Родовський втрачає м'яч, аби не фолити зараз Денису. Через фол там навіть якось так проходить. Микола Ройнов. Ройнов стріляє на дальню стійку. Нікого немає там у Миколи Ройнова. Знову передача, Власенко, Власенко пас. Ну що ж, намагається «Шевроле» якось пробігти цей все епізоди. Власенко передача на партнера, тут уже, ну це фол, так. Це перший фол карпатські мінеральні. Перший командний фол карпатських мінеральних вод, і Власенко ставить м'яч. Петрик Богдан тут допомагає. Гєвак Михайло. Гєвак. Передача на партнера. Гєвака тут разом з м'ячем не було фолу, ні. Аут. З ногою разом, ну там від Петрика все ж таки нога виходить. Ну що, карпатським мінеральним водам треба щось вигадувати зараз в цьому епізоді. Тут Власенко перекривав вже хід своєму опоненту. Намагається пройти, дивіться, хотів віддати передачу на партнера. Власенко. Власенко пас вперед, тут прикриває корпусом Клочко, віддає передачу на партнера. І Родовський пас на Петрика. Петрик. Петрик пробиває. Михайло Гєвак бачить цей постріл. Підставляється там і Родовський, та корпус виставляє. Так можна робити. І Родовський все ж таки залишає трошки зону на Іродовського. Іродовський на Петрика під ліву ногу. І як там головою міг зараз забивати Андрій Клочко, друзі. Просто замикати цей постріл. Але не зробив він цього. Тому, як то кажуть, м'яч буде у «Шевроле». Передається вперед, ну Власенко тут замудрив трошки. І Родовський. Передача на партнера. Не можна віддавати, зараз Денис Родовський на місці, і Родовський підбрасує собі м'яч, це проходить свого опонента, заходить всередину, ну це просто м'яч залишається. Не було фолу, сам Денис Родовський наткнувся на свого опонента, не забиває команда карпатських, Янко, Янко буде вирішувати, куди кидати, а Власенко на місці, тут забирає Родовський м'яч, ні? Не було фолу,
Власенко з м'ячем залишається. Ну не було фолу. Денис Радовський, повертайся у гру. Петрика не проходить. І Андрій Клочко. Андрій Клочко відпасовує на партнера. І знову м'яч у Дениса і Радовського. А це вже... Кому? Відкладений фол. Карпатський. Коментатор. Второй фол Карпати. Отложений. У Карпатського, так? Так. Да. Другий командний фол відкладений у Карпатських. Все ж таки, і тепер вже дивіться, тут Бондарчук проти Власенко. Власенко залишається. З м'ячем. Намагається пройти свого опонента, а от не виходить м'яч. Ройнов залишає м'яч у майданчику, але Кличко тут, дивіться, у відборі грає. Денис Іродовський не повертається. Тут Янко. Янко, що він придумує? Відпасовує він на Дениса Іродовського. Денис Іродовський сам проходить і не забиває Михайло Гєвак на місці. Михайло Гєвак на місці, він виходить як воротар. Зараз передача, Юрченко на місці. Забирає м'яч, і тут вже атака «Шевроле» буде розгортатись. Ну і Юрченко під ліву ногу його пробивав з носка. Так, ну, блін, перекатом би зробив трошки. Клочко, не можна воротарю віддавати, віддає все ж таки на партнера Петрик. Петрик під ліву ногу собі підробляє, тут же виходить Андрій Клочко, віддає прямо у ногу Клочко, і можна зараз Клочко, щоб віддавав передачу, і Клочко навіть пробити може і забити в даному. Тайм-аут бере Карпатський. Ось так от. Карпатські мінеральні води беруть паузу у грі. І у нас залишається 11-9 хвилин. Да. 9 минут. Что? Конечно. Можно сразу. А прикинь, что вот так на микрофоне. Это анекдоты, слушай. Алло, алло. Алло. Легкий поезд, да. Дружбанечка, подвези, блядь. Ну що ж, у нас буде продовжуватись матч між командами Карпатські мінеральні та Шевроле. Дивіться, п'ятий польовий з боку команди Янко. Янко Павло, передача на партнера. Петрик, Петрик віддає точний пас на Бондарчука. Бондарчук пробиває. Ну, Петрик дає ці точні паси. Досить непогано. Зараз знову п'ятий польовий. І тут заходить у нас Андрій Клочко усередину. І тепер вже ось Денис Іродовський. Передача Бондарчук. Бондарчук! Як не забиває там Петрик, друзі. Все ж таки м'яч виходить. Михайло Гєвак. Кутовий. Вбивав атакуючий, так, і від Карпатських мінеральних. Коло Ройнов проходить свого опонента Бондарчука. Ройнов знову проходить. Двох проходить на швидкості. Відпасовує на Юрченко. Юрченко не забиває, друзі. 2-2, так рахунок і залишається у нас. 8 хвилин грати, трошки більше, 8. Тепер вже Денис Іродовський проходить одного опонента, віддає на Клочко, Клочко в один дотик на Бондарчука, Бондарчук на Клочко. Залишається м'яч. Можна віддавати зараз на Янко. І ось Денис Іродовський. Ух, вищеворіт, друзі. Непогано. Михайло Гєвак. Робить вкидання на Загребельного, і ось він Микола Ройнов. Ледь не втрачає, Петрик під ліву ногу, вище воріт, Михайло Гєвак. І тепер вже що Гєвак буде придумувати? Гєвак, вкидання в нікуди. Щось, можна сказати, команда
Шевроле трошки загубилося зараз в цьому епізоді. Янко Павло головою, і тут же Ройнов. Ройнов забирає м'яч, Ройнов пусті, може пробивати, але Андрій Клочко на місці. Янко помиляється, піднімає руку, каже своїм партнерам: вибачте мене, хлопці, не хотів я цього робити. Не хотів я помилятися, але ось як вийшло, так вийшло. М'яч у команди «Шевроле» і, чесно кажучи, м'яч у команди «Шевроле», але тепер вже КМВ. Але тепер вже КМВ, дивіться, виходить, і тут Янко, і тут його підпресинговують опоненти. Янко не втрачає м'яч, Янко все ж таки аут на користь команди КМВ. Янко вводить м'яч. І тут же Андрій Клочко відпасовує на партнера. Є вільний. Родовський. Можна грати. Зараз Павло Янко на чужій половині. Віддає передачу на Петрика, але Петрик лівоногий гравець. І тепер вже будуть вводити гравці команди. Да. Грати залишається у нас 14 хвилин. Залишається 6 хвилин. 14 пройшло. У другому таймі Молчанов під ліву ногу. І це гол, друзі! Це гол! Ось так. Шевроле просто забиває. Молчанов Валерій на 34-й хвилині зустрічі робить рахунок 3-2 на користь Валерія Молчанов. Відзначається команда «Шевроле», номер 2, Молчанов Валерій, хвилина 34, рахунок 2-3 на користь «Шевроле». Виграє команда «Шевроле» з рахунком 3-2 у нас вже. І Молчанов ось так стояв по центру поля, так його ніхто особливо не пресингував. І зараз момент. Знову могли забивати шевролетівці, автомобілісти. Так от, могли забивати гравці команди КМВ. Так, було декілька моментів. Але забив «Шевроле». Петрик, передача на партнера. Тут і Родовський проти Ройнова. Два активних гравця. Також Янко, 4 секунди в нього є. Петрик, можна віддавати назад. І ось він, Дмитро Клочко. Можна віддавати зараз... Але Ройнов грає. Так от, Молчанов, лівоногий гравець, так, по центру його ніхто не пресингував, трошки, ну, близько, 10 метрів вже було, просто під ліву і удар. Все. Там помилка невеличка воротаря, так. Тобто від ноги воротаря полетіло, ну, там рикошет якийсь, і все. І це гол, 3-2, вже Шевроле попереду. Ось така у нас дієва особа була, Молчанов. Так, Петрик, і тепер вже дивіться, Матвієнко не влучає по воротах, Матвієнко, але це помилка. Іродовський проходить двох, Іродовський забиває, Денис Іродовський, друзі, оце просто фінтер, я вам скажу так. 35-та хвилина зустрічі, 3-3 рахунок. Ось так Денис Іродовський забиває на 35. Відзначається Карпатські мінеральні води, номер 9, Іродовський Денис, хвилина 36, рахунок 3-3. 36 хвилина, 3-3 рахунок. Денис Іродовський накрутив трьох опонентів, трьох просто-напросто проскочив і забив. Грати ще залишається 3 хвилини, трошки більше 3 хвилини, Іродовський, передача на Клочко. Ну, Денисе молодець, ось заграв, ось завівся. Там була просадка в нього на початку другого тайму, коли він зупинявся просто. Янко всередину, тут не зрозуміло, що хотів зробити. Вибиває м'яч, ну м'яч грає, начебто Карпатські мінеральні, це фол. Третє командне порушення. Карпатські мінеральні води. 17 хвилин зіграно. Тепер вже передача всередину. Матвієнко передача на партнера. Чучман. Що? Віддає він пас поміж ніг. Але дивіться, Петрик втрачає м'яч. І тепер вже може бути гол. І дивіться, Андрій Клочко зіграв.
Марченко! Ну тут починається щось незрозуміле. Цієї змінки команди «Шевроле». Це друга четвірка. Гєвак. Передача на партнера Власенко. Що він буде віддавати? На Чучмана? Чучман. Чучмана всередину. Матвієнко. Віддає передачу на Власенко. І той не розгортається. Не, нічого не робить. Нічого не зміг. Зробити. І тут же Петрик. Петрик віддає на Бондарчука. Бондарчук вибиває Микола Ройнов цей м'яч. І що? Буде вирішувати. Клочко, Клочко під праву ногу, Клочко пробиває. Михайло Гєвок. Хотів спробувати. Ну що ж, а якби забив? Було б 4-3. Грати ще 2 хвилини. Ну ось така інтрига у нас під кінець тайму. Під кінець другого тайму інтрига. Я вам скажу так, що все в цій грі можливо. І Родовський підставляється, але Юрченко не фулить. Ну, там нікого немає. Знову п'ятий польовий від команди Карпатських мінеральних. Клочко, Клочко, передача на Іродовського, Іродовський всередину. Ну, потрібно йому момент дати, і ось він зараз може накрутити. І ось він у момент, Петрик з лівої ноги. Як не забиває там? Шевчук Вадим, як ти не забив? Клочко, Клочко віддає на Павло Янко. Павло Янко знову на Клочко, і ось Юрченко цей м'яч забирає. Ройнов, Ройнов, і Янко вибиває цей м'яч. Час стоїть, і ось він, Ройнов, заходить всередину, відпасовує на партнера, але аут. Ну що ж, залишається трохи менше 50 секунд. Юрченко. М'яч не на лінії стояв. Час стоїть, друзі. І ось вона передача, Шевчук. Шевчук чи заб'є зараз Карпатські мінеральні? Тут і Родовський. І Родовський, Клочко проходить. Все ж таки. Він вас останній тронуть. М'яч у Іродовського. На Янко. Грати ще залишається 30 секунд. І ось він, Клочко п'ятою. Як не забиває зараз Петрик Богдан з правої ноги. Клочко п'ятою віддав передачу. 20 секунд. Залишається. Тепер вже нікого немає. Будуть атакувати. Ройнов проходить. Ройнов. Юрченко. Ей, не забивають гравці команди карпатських. Можна вперед грати. І Родовський. Передача вперед. Нікуди не доходить. 20 секунд залишається грати. Час іде. Вкидання. Петрик. Ну це нічийна гра, так? І завершується у нас поєдинок. 3-3. Бойова нічия. Хоче одна. Следующий. Давай, посмотрим. Завершили з рахунком 3-3. Вот, дай свисток. Я, а что, у вас мама? Нет, на заявку.